Наступний брифінг, будь ласка, народного депутата України Сергія Капліна. Будь ласка. Мабуть, мільйони українців сьогодні стежили за виступом великого друга українського народу, людини, яка входить в п'ятірку найвпливовіших людей світу, керівника держави, яка є найвпливовішою країною в світі, Байдена. І мені, чесно кажучи, було дуже прикро і соромно, передусім за уряд і політичні еліти країни, що ця людина, в словах якої не варто сумніватися, і, напевне, ці слова будуть цитуватися десятками тисяч журналістів всього світу, в очі парламентарям, керівництву держави, в присутності керівництва держави, заявила катастрофічні слова. Наша держава, на жаль, є лідером з корупції в усьому світі. Підкреслюю, не у Європі, не у Східній Європі, не серед колишніх республік Радянського Союзу, не серед африканських і азійських країн, у всьому світі. Уявіть собі, дорогі українці, після двох революцій, гибелі сотень людей, гибелі тисяч людей на Сході, ми продовжуємо бути куточком у світі, де найбільша корупція. І в мене запитання до пана Байдена, до мільйонів українців, і, чесно кажучи, до себе так само. Скажіть, а чи буває корупція деперсоналізована? Чи це явище з'являється ні звідки і дівається нікуди? Чи це не корабель, якого точно є капітан? Якщо так, то скажіть, будь ласка, яке прізвище і ім'я цього капітана? Я думаю, що 99,9% українських громадян точно знають прізвище, ім'я і по батькові тієї людини, яка очолює корупцію в цій країні. Це прізвище Яценюк Арсеній Петрович. І я би хотів сьогодні високої політичної волі міжнародної спільноти в особі пана віце-президента Сполучених Штатів Америки і його заяви про те, що Україна отримає свій шанс на порятунок після відставки уряду і безпосередньо прем'єра. Більше того, Україна отримає свій шанс і отримує можливість для порятунку після розслідувань абсолютно безпрецедентних, абсолютно антиукраїнських злочинів, які вчинялися нинішнім урядом в умовах війни і після Другої великої революції. Очевидно, що у Раді окремі фракції змовилися. Та покірність, лояльність, яку сьогодні ми можемо спостерігати у прийнятті рішення про майбутнього прем'єра, щодо переатестації прем'єра, а по-простому у тому, щоб залишити далі Яценюка розкрадати цю країну і знищити долю тисяч українців, просто руйнує будь-яку надію у мільйонів українців, які спостерігали за виступом Байдена, за тим, що відбувається в парламенті, і будуть чекати п'ятниці відставки прем'єра. Що в цих умовах ми повинні разом з вами робити? Що в цих умовах партія простих людей, інші молоді політичні партії, представники яких і лідери будуть виступати після мене, повинні зробити, аби врятувати український народ? Перше, ми повинні змусити нинішню політичну еліту у залі перестати розказувати нам казки, що без них, без цієї ради, і в умовах, коли буде нова рада, новий уряд і прем'єр, країна не витримає випробувань і просто буде знищена. Це неправда. І таку правду вони не мають права говорити. Гіршого уряду, гіршого парламенту, гіршої ситуації, цинічнішої ситуації не було в нашій державі. Друге, ми повинні негайно прийняти рішення про обрання нового парламенту. Ми повинні перезавантажити владу у кожному куточку країни. 95% народних депутатів, які знаходяться в цій залі, не мають жодного історичного права перебувати на цих посадах. Не мають нести відповідальність за Україну. Не мають права далі її руйнувати. Ми маємо отримати нову раду, де буде багато нових політичних сил. І та нова Верховна Рада буде судити членів уряду Яценюка. Вона буде судити цього прем'єра. Вона буде судити попередніх президентів. І вона покладе початок
наведенню порядку і справедливості в цій країні. І останнє, третє. В цих нових виборах, які точно будуть наступного року, мають перемогти прості люди і нові політичні сили, нові лідери і нові обличчя. Але перемагати ми повинні, спираючись не тільки на гасла, не тільки на бігборди, не тільки на партійні памфлети. Чіткий план економічного розвитку і порятунку, нова конституція, нова потужна команда, новий склад Верховної Ради України, нові якісні патріотичні депутати і порядок в цій державі. Новим молодим політикам прийдеться, вони будуть змушені взяти відповідальність за країну, переписати історію, написати нову історію, історію, на яку буде неогидно дивитися нашим внукам і дітям. Саме про це говорив сьогодні Байден. І я закінчу його останньою цитатою. Він сказав: дорогі українці, дорогі народні депутати, ви можете стати батьками нової України, її засновниками, так само, як кілька великих американців стали засновниками найбільшої, наймогутнішої країни в світі – Сполучених Штатів Америки. Ми маємо такий шанс. Ми, молоді політики, не ті депутати і не ті урядовці, які сидять в парламенті і в уряді. Отже, такий шанс ми разом з вами, прості люди, не повинні змарнувати. І я закликаю сьогодні молодь, нові еліти, будувати нові партії, громадські рухи, об'єднуватися, писати новий план порятунку країни і рятувати цю країну. Ніяких змін ця рада не привнесе в ваше життя. Воно буде ставати гіршим, гіршим і гіршим. Вони, якщо ми не зупинимо їх, знищать країну, зроблять безхатьками ваших дітей і онуків. Зроблять ваших дітей і онуків не громадянами України. Вони відберуть паспорт громадянина України і почесне звання великого українця. Тому ми разом з вами сьогодні повинні єднатися, об'єднуватись в потужний рух. Потужний рух із нових політичних сил і партій. І повністю замістити парламент новими обличчями, новими підходами, новим курсом нашої держави, курсом на її порятунок. І я не маю сумніву, що через якісь 20-40 років український віце-президент чи президент виступатиме в Конгресі Сполучених Штатів Америки і там буде вчити, повчати, навчати чи рекомендувати, як потрібно будувати демократію, країну, економіку. Як робити простих людей щасливими? Таких простих людей, як наші, які заслуговують на зміни. Слава Україні!